Нещодавно найвіддаленіший від Землі космічний апарат Voyager 1 почав надсилати дуже дивні сигнали, що неабияк здивувало людство. Відразу з'явилася купа теорій, що межують з фантастичними. А вчені вже понад місяць не можуть знайти пояснення таким даним. У цьому відео ми розповімо, що сталося і що це може означати. Поки ви підписуєтесь на канал і ставите вподобайку, ми почнемо розповідь про цей унікальний апарат. Американський роботизований космічний зонд Voyager 1 покинув нашу планету 5 вересня 1977 року з метою дослідити об'єкти Сонячної системи. Основними цілями апарату були планети Юпітер та Сатурн разом з їхніми супутниками. 5 березня 1979 року апарат досяг Юпітера, а у листопаді 1980 року наблизився на відстань 124 тисяч кілометрів до Сатурна. Після виконання програми дослідження цих планет місія зонда була перенацілена на вивчення геліосфери – своєрідного міхура сонячного вітру, яке огортає нашу сонячну систему. У 2012 році, після виходу Voyager 1 за межі геліосфери, космічна обстановка сильно змінилася. Це спричинило відключення ряду приладів за їх непотрібністю. Річ у тому, що сьогодні Voyager полює на космічні промені, магнітні поля та інші явища в космічному просторі. У 2021 році апарату вдалося зафіксувати звучання міжзоряного простору. Гул плазми виявився інтенсивнішим за очікуваний. Відразу слід зазначити, що в НАСА не розраховували на таку тривалу експлуатацію Voyager 1 і про міжзоряні подорожі навіть не мріяли. Але три радіоізотопні термоелектричні генератори досі виробляють достатню кількість енергії для зв'язку з Землею. Наразі цей зонд перебуває на відстані понад 23 мільярди кілометрів від нашої планети. Радіосигнал долає цю відстань майже добу. Уявіть бесіду, в якій ви можете поставити питання і лише через 2 доби отримати відповідь. Саме так відбувається обмін інформацією з Voyager'ом. Також Voyager 1 продовжує віддалятися від нас зі швидкістю 17 кілометрів на годину. Це найбільша швидкість віддалення серед усіх розроблених людством космічних апаратів. За 45 років експлуатації на рахунку Voyager 1 та Voyager 2, який був запущений всього на 16 днів пізніше, безліч унікальних відкриттів та фотографій. Багато хто вважає, що Voyager був найвдалішим проєктом людства, що сильно випередив свій час. Але нещодавно система артикуляції та управління орієнтацією зонда Voyager 1 почала надсилати дивні дані про позиціонування апарату. Рівень сигналу та положення надпотужної антени вказують на те, що AACS працює. Але дані про швидкість та розташування апарату сильно різняться з розрахунковими. При цьому апарат не перейшов у безпечний режим та продовжує обмін даними з Землею. Саме ця подія спричинила безліч конспірологічних теорій про циклічність простору, край Всесвіту, паралельні виміри і навіть про захоплення апарату іншопланетянами. Офіційно НАСА повідомило, що команда уважно стежить за сигналом та продовжить визначати, чи невірні дані надходять безпосередньо з AACS чи з іншої системи, що бере участь у створенні та надсиланні даних телеметрії. Швидше за все, апарат втратив орієнтацію, і поки природа проблеми не буде краще зрозуміла, команда не може передбачити, чи це вплине на те, як довго космічний зонд може збирати та передавати наукові дані. У НАСА сподіваються розібратися в тому, що викликало збій у системі та що змусило зонд посилати незрозумілі дані, і потім повідомити все суспільству. Дякуємо, що залишаєтесь з Хмаринка Science та фінансово підтримуєте наш розвиток через спонсорство, Patreon або переказами на картку. Відео озвучене студією Radio Sound.